З 2002 року на цій території торгували люди. Цього року, відповідно до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради, цільове призначення землі має змінитись з овочевого ринку на автомобільну парковку. Кілька тижнів тому всі павільйони демонтували, проте сміття залишилось. Сміття утворилося внаслідок демонтажу, відповідно до рішення міської ради, тих об'єктів. Вона це провела, повний демонтаж тих об'єктів, які тут здійснили торгівлю. І тому утворилось таке сміття. У зв'язку з погодними умовами, які в нас були попередні, оперативно прибрати не було можливості. Лише нині сміття почали прибирати. Адміністрація речового ринку каже, якщо погода дозволить, то до кінця цього тижня територію повністю очистять. Контролюватиме це питання і муніципальна поліція Тернопільської міськради. Зараз вирішують, чи складати відповідний протокол. Зараз ми будемо радитись з юристом нашим, так як прибирання йде. Зараз будемо радитися, тим більше, що протокол складається на директора ринку. А наскільки я знаю, зараз ще нам треба цього директора десь знайти, щоб з ним провести бесіду. І будемо радитись, будемо рішення приймати зараз. В будь-якому випадку далі продовжать встановлювати новий паркан і асфальтувати місця для платної парковки автотранспорту. Тут порядка більше 200 місць для паркування автотранспорту передбачено. І це тому, що тут територія ще є біля цього, там теж там діляночка. От. І буде платно так. Тому що ми, відповідно, товариство сплачує оренду землі і, відповідно, несе це. Тим часом підприємці говорять про доцільність облаштування на цій території парковки. Це питання вирішувалось 2 роки, бо продавці не наважувалися змінювати місце торгівлі. Давалися термін, відтерміновувалися. Тут невинне товариство. Розумієте, вони не могли силу місць людей заставити перейти. Треба питати в них, чому не хотіли. А там питання в ціні, там дорожче, там умови не ті. Тому вони так довго це питання вирішували з міської ради, щоб їм надали відповідні договори, щоб вони там стояли легально, щоб з них побори не бралися. Це питання тому так затягнулося, розумієте? І вийшло, що зараз всі ніби винуватий ринок, що не прибрали, але справа в тому, що затяглося питання про переходу тих підприємців, які тут торгували, на соціальний ринок. Тим не менше, рішення виконкому виконується і заплановано, що парковка почне працювати на цій території вже влітку.